Вітаю вас, шановні глядачі, в грі XCOM 2. Ну що, продовжимо далі звільняти планету від прибульців. Наразі ви бачите скін, котрий я втілив сам там в налаштуваннях. Це підписник, спонсор, можна сказати. Ми там спілкувалися з ним в коментах. Я запропонував йому: не хочеш, щоб я назвав твоїм ім'ям когось. Він такий: а чому б і ні? І ось я назвав. Тому спонсори, підписники, у кого є бажання, то можете написати, ким ви хочете бути, і я зроблю назву. Ось у мене ось така кількість поки бійців. Ну і звісно, я потім прапор зміню, на котрий потрібно. Просто напишіть. Майте зразу на увазі, що спонсорам каналу я більш приділяю уваги. І в першу чергу я буду розглядати їх, якщо вони захочуть, щоб я їх перейменував. Так, тепер поїхали далі. Те, що ви мені писали, дуже рекомендували, дуже сильно рекомендували взяти DLC. Коротше, ось забрав я DLC по рекомендації. Ось вони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Але давайте зробимо так. Я спочатку без DLS пройду гру, а потім вже з DLS. Warhouse, те, що мені... Скільки DLS? Нічого собі, 32 гігабайти DLS важить. Це що? Це скільки тоді гра буде важити? І також додатково XCOM першу частину мені дали, і якийсь ось такий XCOM. Не знаю. Ну, можна буде пройти. Там вже побачимо, як ви будете реагувати на цю гру. Поки що мені подобається. По переглядам все добре. Так, поїхали. Поїхали, значить, сюди. Угу. Буду вам все показувати, який розвиток іде, що відбувається, як я налаштовую. До речі, по налаштуванням снайперу я дав димову гранату на всяк випадок, якщо йому треба буде швиденько звідкись втекти, щоб він міг це зробити. Так, давай сюди, полетіли. Угу. Може тут щось цікавеньке зараз буде. 4 дні. Як швидко йдуть години. Не сумніваюсь, вас результати зацікавлять. Не менше, ніж мене. Ростин бійця Адвента. Розбитий, чуть не прочитав. Ростин, ну давай, що там? Самі яскраві представники Служби безпеки. Незважаючи на ретельний аналіз, мені важко сказати, як переваги дають гібридні солдати Адвента. Величезні очі, якщо дають взагалі. Мені навряд чи траплялася можливість. Так і бачите. Так, доступний новий предмет. Сканер в бою. Що тут? Свого роду група невідкладного реагування в місцях великого скупчення осіб. Довгі роки ходили чутки про природу походження. Нещодавно ми знайшли підтвердження тому, що вони дійсно гібриди людини та прибульців. Ну, як я і казав, вони в тих лабораторіях, котрі ці адвенти будують, якраз там це і роблять. Результати першого розсуну вказують на те, що колись ці вояки були людьми, а впровадження деяких засобів поступового генетичного вдосконалення без ймовірності вторгнення. Що може бути під час проведення подібних експериментів? Саме тіло, як звичайно людське, головні зміни стосуються структури черепу. А я переконаний, що вояки адвента отримують накази, так цих вояків контролюють. Тобто, в минулій серії ми дивились чіпом. Це найголовніше. Віддає якби дуже велетенські об'єми даних на обробку. Обробляв це наш шеф, його забрали, тепер не зрозуміло, хто це обробляє. Може вони самі якось автономно працюють. Подивимось. Що тут? Я чого читаю? Якщо я знайду вразливість, як їх швидше в цих звітах бити, це буде дуже добре. Тому я намагаюся все читати. Напряму з псі-зв'язком, котрий став результатом генетичних модифікацій. На полі бою ми першим помітили, що очі вояків помітно більше за звичайний розмір. Можливо, це побічний ефект, а пильність значно покращилась. Може і пильність. Прибульці змінили приховану цю фізичну особливість за допомогою броні. Все зрозуміло. Що такий сканер
бою, мені цікаво. Так, сканер бою. Сканер дозволить бачити зону поля бою. Бійці кидають його, подібно гранаті, в ту частину карту, яку прагнуть просканувати. Приховані або замасковані вуграги будуть виявлені. О, а це вже цікаво. Оце б розвіднику б таке б. Так, тепер. Магнітна зброя. Розтин списоносця, розшифровка планшета. Я хочу оцих тварюк, сектоїдів, подосліджувати. Сектоїди зазнають значних змін з часів початку війни, але здатні маніпулювати псі-енергіями. Не зменшилась. Повністю вивчити особливість цього виду, ми зможемо зайнятися розвитком псі-здібності у наш... О! Так, я хочу. Тому що він реально задовбав. Мені самому не довелося зустрічатися з подібним, але численні свідки стверджують, що у вторгненні брав участь менш великі та страшні створення сектоїдів. Однак тепер наші війська вже звикли до зовнішності, що безперечний результат генетичних маніпуляцій. Мені писали, до речі, в коментах, що з першої частини вони маленькі були. А зараз вони такі велетенські, а він каже, що це генетичні вже особи, як людські. Так, добре. Ну. Так, зачекай, я хочу повернутися. Знаєте що? Якщо ми вже почали, розвідник, інженерний відсік, виробництво. Ти можеш зробити? Сканер бою, ти можеш зробити. Ага, 30 матеріалів це буде коштувати. Давай. Угу. Так, а тепер пішли до зброярні. Доктор, що вам відомо про клініки генних технологій? Серед населення вони дуже... Я працював такі, і можу сказати, що рівень не порівняний з нашим. Прибульці фактично позбавили людство від найстрашніших хвороб. Рак, малярія, СНІД. Сам процес достатньо простий. Нормально. Але спочатку потрібно отримати? Так, ціна питання, відповідні справи Адвента. Більшість людей про це взагалі не замислюються. Розглядають просто як якусь незручність. Я починаю розуміти. Цікаво. Так, бійці. Я, напевно, це надам рейнджеру. Або спеціалісту. Сканер. Рейнджер попереду йде. Ану. Оснащення. Тримає сканер бою. Якраз ми його і подивимось, як він буде. Мачета. Ага. Дробовик. Можна на гвинтівку поміняти. Ні, нехай буде дробовик. Він ближній бій. Вона ближній бій. Не будемо її чіпати. Сканер бою. Це, можна сказати, очі. Неушкоджена будівля. Довгі будівлі в цьому окрузі ужились незайманою. Тому ми передавали аварійний сигнал, сподіваюся знайти живих. Невелика група осіб побережно вийшла зі старого складу, вони виявили бажання вступити до лав опору. О, диви! 3 людини чи що? Солдат. О, 3 солдати, слухай, навіть наймати не... 4. А ну давай сюди. Ага. Так, зараз реле живлення відбудується. Хочу подивитися, що там. Так, реле живлення відбудувалося. Доступна потужність месника. Плюс 3. Доступна нова службова камірка. Збільшить потужність месника. Показати відсік. Давай подивимось. Так. Вдосконалити. Слухай, а ну.
Потужність месника плюс 5. Підвищує потужність реле, підвищуючи загальну вихідну потужність месника до 20. Це якщо там буде персонал. Ну не давай. Заблоковано. Придбайте вдосконалення месника. 80 матеріалів. Провідник живлення. Так, а ну зараз я подивлюсь каюта шефа. Стан месника. Реле живлення 8. Написано вдосконалити, я не знаю, давай спробуємо, але немає реле живлення. Додати додатковий робочий пут до реле живлення, щоб туди можна було призначити ще інженера. Ага. Я не розумію, чому енергія, як була 6, так і є. Все. Дурбецо. Навпаки. Виходить 6, воно мені каже, що скільки використовується, і 20 доступно. Ось так це працює. Давай я цього звільню. Все, я зрозумів. Тут давай приберу. Угу. А можеш мені оцей розчистити? Шеф, на роботу месника не залишилось вільного місця. Нам потрібно інженерія, щоб розчистити додатково. Так, є інженер, давай. Ось. Нехай розчищає. Все, тут є. Тут немає інженера. Бачу, ось так воно можна, щоб було. Тепер я починаю розуміти потихеньку, що до чого. А я думав, то не вистачає енергії. Ну нічого, в наступний раз інший якийсь блок відбудуємо. О, розтин через 1 день завершиться. Наслідки цього дослідження виявились для нас дуже доречними. Розтин сектоїда до дослідження завершив. Почати нове дослідження. Ну давай. Стрімка фізична еволюція сектоїдів, яку ми бачили останні 20 років, не тільки доказ здібності прибульців маніпулювати генетичним кодом, але й свідчення рішучості домагатися цілей. Так, доступний новий предмет. Ментальний щит. Доступне нове дослідження. Псі-технологія. Так, ментальний щит, оце мені вже подобається. Як мені його зробити, скільки це коштує, і як мені захиститися від цих сектоїдів. Так, попередній розтин, проведеним доктором Річардом Тайганом, головою дослідницького відділу, незважаючи на те, що у мене не так багато хірургічного досвіду, результат генетичних маніпуляцій прибульців над видами раніше проходив у каталозі під назвою сектоїди. У певній мірі схожий на анатомію людини. Самі ранні документально підтверджені зустрічі з сектоїдами на землі описували особи, ріст яких не перевищував 1 метр. Оце вони генетично як себе відтворили, як кажуть. Примірний, що ми зустріли сьогодні. Майже в 2 рази більше. Добре знаючи, що прибульці продовжують спробу схрещування ДНК прибульців та людей, я на підставі отриманих результатів можу зробити висновок, що цей процес вийшов на новий рівень. Цей більш великий різновид сектоїдів несе в собі ще більше генетичного матеріалу людини, комбінованого таким чином, щоб розширити органічні фізичні можливості оригіналу. Судячи з його розвинених псіонічних можливостей та сили прибульців, вочевидь досягли успіху. Мені писало, що як тільки гра вийшла, ці сектоїди просто гвалтували гравців своєю неймовірною імбовістю і не давали нормально грати. Так що наразі вони не настільки небезпечні, ну я не знаю, якщо на максимальній складності грати, напишете, як воно. Продовжити. Ментальний щит. Ментальний щит – потужний псіонічний артефакт, що надасть новий імунітет від усіх ментальних впливів, включаючи паніку, контроль над разумом, оглушення та збентеження. А ну давай. Псі-технологія. Ага. Тут щось потрібне на цю псі-технологію. Я що думаю, ментальний щит можна зробити рейнджеру.
Вона якраз піде в самий перед, щоб всіх геноцидити. І всі оці мерзотники якраз будуть на неї нападати, виходить. Вірно? Вірно. Якраз вона буде під цим ментальним захистом. Так. Списоносець. Магнітна зброя. Гібридні матеріали. Давай гібридні оці матеріали. Угу. Давай. Пріоритетним. Давай. Тим паче вас двоє, ви повинні там швиденько все робити. Так, є вивчили. Гібридні матеріали. Гібридні матеріали дослідження завершено. Почати нове. Доступно новий предмет. Нановолоконний жилет і доступно нове дослідження листова броня. Нановолоконний жилет. З огляду на обмеження наших ресурсів, не дивно, що бійцям досі доводилось задовольняти імпровізованою бронею, яку Шень виготовляла з різного сміття. Так, в них броня з різного сміття під час використання методів, які в інших умовах мали можливість би вважатися відсталими. Ми розробили спосіб масового виробництва багатошарового нановолокна, що здатне витримувати ударні впливи не гірше традиційних засобів захисту, але більш легкого. Бійцям все рівно доведеться бути обережними, навіть нановолокно новічне. Нова броня добре підійде тим, для кого рухливість важливіша, ніж зупиняючий фактор. Так або інакше, вважаю, усі будуть раді цьому помітному покращенню. А, це покращення. Це просто покращення. У порівнянні з стандартним спорядженням. Угу. Нановолоконний жилет. Легка броньована підкладка, отримана з броні Адвента. Це підкладка просто. Цей жилет можливо носити зі всіма видами броні XCOM, тим самим підвищуючи показник здоров'я. Ага. Так, що в нас тут ще? Ростин списоносця. Планшет. Давай, напевно, списоносця ще Ростин зробимо. Списоносці Адвента, очевидь, призначені для виконання миротворчих функцій в містах серед громадського населення. Однак, не дивлячись на те, що екіпіровку входять нелетальна зброя, ми отримали повідомлення про часті агресивні випадки серед цього роду військ. Ну, у них щось там було за спиною, я не зрозуміла зброя. Не пам'ятаю. Можете вважати цю серію підготовкою до битви. Так, зброярня. Видимо, моя попередниця перетворювалась на звіра, коли справа стосувалась проведення допитів про розтину піддослідних прибульців. Настільки я знаю, вона ніколи не чарувала... щось там. Так, інженерний відсік. А ну скажи мені, що ти можеш наразі виробляти. Так, сканер бою ми зробили. Ментальний щит, давай. Матеріалів нема. А, ні, диви, на новолоконне я можу зробити. 30. Є. А ну давай зараз. Зброярня. Цікаво, чи схоже наше життя на те, яке жили раніше. Завжди на заводі, завжди готові зірватися. Так, нові. Давай, напевно, рейнджеру дамо. Оснащення. Зараз я подивлюсь. Підкладка. Ага. Ага. Підкладка виходить в додаткові озброєння йде. Добре, давай, ментальний щит. Додаткове озброєння, кажеш, ти йдеш підкладка. Ментальний щит. Так, тепер наступного давай. Ні-ні-ні, напевно буду ось так обирати. Снайпер. У снайпера я поставив димову гранату. Щоб він міг втікти. Може спеціалісту краще.
Так, де? Спеціаліст. Оснащення. В нього аптечка стоїть, не піде. Давай, дивитися, хто в мене є. Спеціаліст, котрий може щось зламати або полікувати. Я його так і буду на лікаря вести. І другий там спеціаліст у мене ще буде. Снайпер. Рейнджер. Скоріш всього, треба оце гренадер. Йому давати вдосконалення. Оснащення. О, диви, в нього якраз 2 осколкові гранати. Тобто... Ага, ось сюди можна тобі це начепити. Є. Здоров'я, мобільність, +1. Тобто на 1 тільки додав. Ну, 1 теж, якби, це важливо. Ну, добре. Зараз ще раз перевірю. В тебе допомога. В тебе димова граната. А в тебе ментальний щит. Так. 1, 2, 3, 4. Так, а в тебе виходить жилет і граната. Давай, напевно, сканер бою. Хочу просто спробувати, що це. Все. Поїхали далі. 3 дні. Шеф, місцевий осередок ОПРу хоче встановити контакт, але перший хід повинен... А де? Ми отримали диверсійне посилання, шеф. Вхідне повідомлення. Прийняти повідомлення. Вам вдалося відчутного прогресу в боротьбі з прибульцями. Сподіваюсь, вас і далі не залишить вдача. Партизанські місії виконано 1. Місії Ради виконано 1. Чуток опору розслідувано 2. Щомісячна поставка матеріалів. Ага. Активність прибульців. Це кожен раз мені таке буде? Розвідка доповіла, що прибульці ведуть розробку, покликані зашкодити нам зупинити проект Аватар. Ми не можемо нанести удар по одній з них, використовуючи партизанську тактику, але нам доведеться вибрати одну ціль. Доктор Тайган. Додаткова броня Адвента. Адвент використовував засоби з вдосконалого екіпірування протягом місяця забезпечення додаткової бронею деяких вояк. Адвент затримав просування ресурсів опору, що скоротяться обсяги нас поставки припасів на 50%. Тобто мені треба один з дебафів вибрати. Я тоді оцей виберу. А, тобто це 2 зараз іде, чи як? Поставка матеріалів. Шеф, супротив повідомив на координати схованки з ресурсами. Ми можемо... Так, розслідувати це де? Ви не закінчили сканування, хочете? Ні, давай, я тут... Avenger plotting new course. Далеко, слухай. 140 матеріалів. А ну давай, 3 дні. Nothing on the local comms. Тиша в ефірі. Останній час Адвент немо заліг на дно. Вважаю, це ваша заслуга. Дякую. Насолоджуйся моментом. We plan to. Так і зробимо. Our water Система очищення води. Потужний сигнал. Мережі вежі Адвента по всьому світу. Сер, вони повинні це бачити.
Співгромадяни, 20 років коаліція Адвент невтомно боролася з лихом та несправедливістю старого світу. Ми привели міста до процвітання, а людей до щастя. Наш світ може зцілитися. Однак, серед нас існують ті, хто не хоче визнати правду. Дисиденти, що не бажають розлучатися з хаосом минулого та страшними хворобами. Кожний контакт на радарі – курс до схованки Альфа. Це повинні перевернутись, тому просто зараз миротворці Адвента ведуть наступ. Вони У нас перешкода. Покінчимо з чумою раз і назавжди. Ви просто... Месник, не чую вас. Відновіть зв'язок. Ми не будемо гарантувати безпеку всім. О, відведіть людей. Ці радикальні наступні 20 років миру та процвітання. У них немає ні одного шансу. Настав час для загину та підготування його. Ой-ой, це хто такі? Шеф, загін готовий вийти на допомогу схованки опору, що було активовано силами прибульців. Віддайте наказ. Оглянути зону. Та не зачекай. Я навіть не знаю, що робити, слухай. Матеріали. І матеріали потрібні. А може я встигну? Удар у відповідь. Обмеження в часі. Зрозуміло. Давай, підтвердити. Тобто збирати можна коли завгодно. А це обмежені в часі такі. Ну, пішли розважатися. Збільши розмір загону у партизанській школі. Трясся, якщо б я відбудував ту клянту партизанську школу, у мене більше людей було б. Ну, я не знав. Ну, тепер буду знати. Так, хто в нас є? Снайпер. Ага. А ти хто? Ні, давай, я хочу прибрати. Я хочу рейнджера. Все, ось так і підемо. Поїхали на завдання. Ну, по сюжету тут, якби... добре все зроблено. Ми на точці. Все чисто. Почати завдання. Ми щойно отримали екстрене повідомлення з табору опору прибульців. Прочність прочісують весь район, вбиваючи всіх на шляху. Необхідно зупинити прибульців та врятувати як можна більше людей. Візьміть територію під свій контроль та ліквідуйте всі сили прибульців. Добре. Місячний бог операція. Вау. О, якась новенька локація. Загроза 1.5. Форпост атакований ворогом. Знищить ці ворожі одиниці та захистить цивільних. Адвент активний. Ми будемо намагатися не відставати замасковані позиції. Добре. Зараз, одну секунду. Коротше, подивився я на час, вже майже 30 хвилин, якщо зараз почну тут всіх рятувати. А тут треба що зробити? Врятувати як мінімум 6 цивільних від сил прибульців. Нейтралізуйте ударні сили прибульців. Це, напевно, по часу буде дуже довго.
Серія, напевно, годину вийде, і ніхто там її не буде якби навіть вмикати. Я за те, що якщо побачать там годину, думають, о, та чого там дивитися стільки багато. Тому будемо вважати, що ця була серія така підготовка до оцієї події. Тобто ми підготувалися, в нас є бійці. Ну і тепер залишилось тільки їм ефективно відіграти, але це вже буде в наступній серії. Ой, помідори зараз полетять в екран. Такий, скотиняка на самому цікавому. Та нехай би вона годину з чим-то була. Ну, нехай буде коротенька, вибачаюсь. Зустрінемось в наступній серії. До побачення.